На що хворіє риба у водоймах Хмельниччини? Це тема дня. Мене звати Олена Кимінеш, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Усіх вітаємо. Наскільки безпечні чи небезпечні захворювання риб для людей? Спілкуємось із завідуючим лабораторією з діагностики хвороб прісноводних риб і інших гідробіонтів у місті Хмельницькому Євгеном Козятинським. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Євгене, лабораторія ваша єдина в Україні, так ви мені сказали перед ефіром. На що вона здатна? Ну, на сьогоднішній день, як ви вже сказали, в нас на Україні це єдина лабораторія, яка займається діагностикою хвороб прісноводних риб і інших гідробіонтів. На сьогоднішній день ми в спромозі поставити діагноз на любе захворювання, яким хворіє риба в нас, ну, на Україні. От не тільки риб, як ви сказали, а гідробіонтів діагностуєте. От усі раки, мідії, п'явки? Да, також ми і проводимо дослідження на хвороби раків, мідії. Ну, ми атестовані тільки на хвороби риби і раків. На сьогоднішній день, ну, в подальшому ми будемо розширювати сферу акредитації, будемо включати і молюски в тому числі. А від чого це залежить актуальність, ну, от, дослідження молюсків, наприклад? Попит самих виробників цієї продукції, якщо вони їх вирощують і їм необхідно проводити такі дослідження, то, звісно, ми будемо розширювати цей спектр досліджень в нашій лабораторії. Зрозуміло. Як діагностують риб'ячі недуги у відділеннях лабораторії? Нині бачив мій колега Богдан Семенюк. Подивімось і ми, і потім продовжимо з вами розмову. Лігульоз – це цистода, яка паразитує в черевній порожнині риби. Ця цистода може досягати длиною до 1 метра в риби. Її дуже часто рибаки путають з молочком і можуть вживати цього паразита. Постодипластомоз або чорна п'ятниста хвороба риби виникає на всіх видах риби. І ці чорні п'ятнишка, плями, і в них знаходяться живі паразити. Євген Козятинський додає, плямиста хвороба найчастіше трапляється у товстолоба, плітки та оконя. Паразити викликають кишково-шлункові розлади у людей. Крім того, у риби можуть жити бактерії. Про це розповів бактеріолог лабораторії Володимир Рибчинюк. За цими дверима у нас розміщений бактеріологічний відділ. Згідно всіх ветеринарно-санітарних правил, відділ відокремлений від цієї лабораторії, знаходиться під кодовим замком. Відділ дозволяється тільки заходити працівникам відділу, а іншим особам тільки з дозволу завідувача відділом і в присутності одного з працівників відділу. Так що я вас можу провести далі. В бактеріологічному відділі ми займаємося дослідженням бактеріальних захворювань риби, які в наш час дуже розповсюджені, бо риба, так як всі живі організми, має властивість хворіти. І для того, щоб вона росла, розвивалася і не завдавала великих збитків, ми маємо її діагностувати на виявлення бактеріальних захворювань. У 80% дослідження виявляють бактеріологічні захворювання, а у відділі вірусології найчастіше досліджують корпа на весняну виремію, каже лікар-вірусолог Ніла Слимко. Ставимо реакцію імунно-ферментного аналізу, реакція ІФА на весняну віремію короб. Оце спеціальний чешський набор, це те системи. І якщо тільки в одному із цих суспензій, а це суспензії приготовлені із внутрішніх органів риби, якщо тут є вірус, і в цих луночках, де є, тут появиться, ну, отакого цвіта, синього цвіта, окрас таки появиться. Люди не заражаються, нічого. Але діло в тому, що дуже великий падіж. І оце захворювання стоїть в міжнародному нашому епізотичному бюро, воно стоїть, ну, як серед захворювання риб, воно стоїть, мабуть, саме перше. Ніла Слимко повідомила, останній випадок весняної виремії коропа був зафіксований у Південному Бузі у грудні 2017-го. У 6% досліджень у риби виявляють грибок. Його рибаки на своїй здобичі не помітять, зауважив лікар ветеринарної медицини лабораторії Дмитро Цісневич. Саме вирішили,
Це проніміоз і крим може бути, так само і камеру заражатися, і сама риба. По рибі це ватоподібне розростання по всій ділянці тіла. Це всі грибки, візуально ви їх не помітите. А, як це якісь на плакаті, таке враження, що? Це вони тільки, їх видно в воді, їх можна побачити. Ви їх витягаєте з води, ви їх не побачите взагалі. Це риба вдача. Хвороби риби, як запевняють фахівці, в основному становлять небезпеку для рибних господарств. Проте і захворювання небезпечні для людини. Опісторхоз і дифілоботріоз. На території України опісторхоз реєструється 300 по даним МОЗ України. Опісторхоз реєструється в 350 випадків. Є захворювання людей на опісторхоз. Це захворювання дуже небезпечне для людини. Ця трематода сама паразитує в печінці людини, викликає запалення печінки і може вплоть призвести і до загибелі самої людини. Протягом останніх 5 років на Хмельниччині таких захворювань не виявили, запевняє завідувач лабораторією Євген Козятинський. Нагадаю, ми працюємо для вас наживо, і ви можете долучатися до розмови, або телефонуйте в студію, або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Facebook. Пане Євгене, уточню одразу, на початку, ви згадали про того метрового паразита, цистоду, якого випадково можна з'їсти замість молочка. Усе ж таки, як його відрізнити може звичайна людина і ненароком не підсмажити, і не проковтнути? Візуально їх можна відрізнити від того самого молочка, коли ми вскриваємо рибу. Ця цистода жива і вона рухається. І от за таким показником можна і відрізнити від самого молочка. Ну і траплялись такі випадки, і дуже часто, що коли на водоймі рибаки ловлять рибу і починають її потрошити, виймають цих паразитів і жарять, і їх споживають як замість молочка. І дуже часто це трапляється. Але це безпечно для людини? Це безпечно, але в деяких випадках воно може викликати розлади шлунково-кишкового тракту. У сюжеті чули, що грибок рибалка не помітить, коли вже витягне рибу із води. А от що в рибі є паразити чи інші якісь неприємності? От неозброєним оком можна визначити? Візуально неозброєним оком, коли ці паразити великі, ми їх можемо виявити. А якщо вони знаходяться там чи в кишківнику, чи в черевній порожнині, чи в печінці, то неозброєним оком це буде дуже важко виявити таких паразитів. От стосовно двох згаданих у сюжеті хвороб, які можуть бути смертельними для людини, от упіймавши таку рибу, рибалка може запідозрити, що з нею щось не те? Ні, на жаль, таку він не може запідозрити, бо тому що ці паразити дуже маленькі і їх виявляють тільки мікроскопічним методом дослідження в м'язах риби. Окрім оцих згаданих хвороб, про які ми говорили, чи є все ж таки якісь ознаки зовнішні, на які варто звертати людям, які ловлять рибу, увагу і краще їх не брати? В першу чергу це зовнішні ознаки, якщо рибалка піймав рибу і коли він на них виявляє виразки різного діаметра, почервоніння, по-російськи це буде єрошення чешуї. Чешуя така виходить, як вона настовбурчилася. І по таким ознакам вже рибалка може запідозрити, що риба хвора. І краще її не брати. Так, і краще її не брати і не споживати взагалі. От ви про луску згадали, я згадала анекдот про студента, який казав, що якби була у риби шерсть, то у неї були б очі. І здивувалась, тому що готуючись до ефіру, з'ясувала, що в риби такі вони можуть бути. Так. Це таке захворювання, як аргульоз. Це не від нього настовбучується луска?
Лускан стубурчується в багатьох випадках. Ну і, звісно, і при аргульозі теж луска може настурбучитися. А в основному це при вірусних хворобах, таких як вірусна віремія корупа, при аеромонозі, це бактеріальна хвороба, от тоді відмічається настобурчення луски. А оці воші в рибі, скажу простіше, вони для людини становлять небезпеку? Ну, ви знаєте, коли я перший раз почав працювати з рибою, ми виїхали на один ставок, і показує власник рибогосподарства, говорить, от риба в мене не їсть взагалі. І от що таке з нею? І я її взяв в руки і щось придивився, і там дійсно виявили на ній дуже велику кількість аргулісів. І коли цей аргуліс мені випадково переліз на руку і вкусив, то було дуже велике таке запалення, більше, ніж від укусу комара. Так що для людини воно не причинить великої шкоди, але місцеві алергічні реакції при їхніх укусах можуть виникати. Переселитись на людину не може. Ні, переселитись і жити на людині він не може. Які захворювання риб найбільш поширені в нашій області? Найбільш, скажімо так, серед найбільш поширених це паразитарні захворювання, їхній відсоток складає від 80 до 90%. Потім йдуть мікологічні захворювання, 5-7%, бактеріальні до 5%, і вірусологічні захворювання до 1% від загально виявлених захворювань. Які з них, для риб найбільш небезпечні? Які з цих захворювань? З цих захворювань, звісно, найбільш небезпечні – це вірусні і бактеріальні захворювання. Вони викликають масову загибель риби. При вірусних захворюваннях загибель риби може сягати від 40 до 80%, при бактеріальних захворюваннях до 90% може загинути риба. І буквально цей термін від моменту прояву клінічних ознак до загибелі риби, і він дуже короткий, доба, дві доби. Ці захворювання типові для решти областей? Чи є у нас якась специфіка? Ні, вони реєструються на всій території України. Можуть тільки паразитарні захворювання в одних областях, вони будуть більш виражені, в інших областях менше проявлятися. Ці всі захворювання характерні для нашого регіону і в цілому України. Потужностей і можливостей лабораторії вистачає, щоб діагностувати усі існуючі захворювання? Ні, усі існуючі захворювання, їх дуже багато, а на сьогоднішній день ці захворювання, які реєструються в Україні, і ми можемо виявити в Україні, то цих потужностей нашої лабораторії достатньо. А як відбираєте зразки для досліджень? Зразки для досліджень може при якихось підозрах відбирати власник. Власник рибогосподарства, він зв'язується з інспектором Держпродспоживслужби України в своєму районі, виїжджає інспектор чи ветеринарний лікар, разом вони відбирають по правилам зразки риби і надсилають до нас в лабораторію. Більше риба хворіє у ставках чи у річках? Більше риба хворіє... так важко сказати. Звісно, більше в ставках риба хворіє, частіше. Чому? Бо тому, що там плотність посадки риби дуже велика, а чим більша ця плотність посадки, то і циркуляція паразитів і вірусів, вона швидше проходить. А в штучних водоймах плотність посадки маленька і циркуляція цих заразних захворювань риби не так проходить швидко, як
Зрозуміло, маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Є у нас ще глядач на зв'язку? Алло! Слухаємо вас. Ставте, будь ласка, питання. Алло! Ми вас слухаємо. Ставте, будь ласка, питання. Алло! Ми вас чуємо. Ставте питання, будь ласка. Є багато рибних господарств. Я хотіла запитати, звісно, що там риби хворіють. От їх лікують, я знаю, що там антибіотиками, чи може ще якимись ліками. А от ці ліки, якими лікують риб, вони є небезпечними для людей? Чи, ну, чи їх можна, ці риби, споживати після такої, після такого лікування? Дякую, зрозуміло. Дякую. Ці ліки, які на сьогоднішній день використовуються в рибництві, вони є в Україні зареєстровані і дозволені до використання. Звісно, в кожних ліків є термін їх виведення. Якщо цих правил дотримуватися, то ця риба буде безпечна для вживання людини. Ну, для антибіотиків це становить 10-15 днів, для антигельмінтиків цей час дуже короткий, до 10 днів. І через 10-15 днів можна цю рибу спокійно вживати. А от які види риб найбільш такі сприйнятливі до хвороб, які найбільш стійкі? Ну, більш сприятливі до хвороб риби ті, які ми розводимо. Це короб, товстолобик, білий амур, форель в нас є в Хмельницькій області. Вона теж дуже чутлива до хвороб. А наш золотистий, ну, сорні види риби, золотистий карась, плітка, то вони менш сприятливі до захворювань. Ще маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Ми вас слухаємо. Ставте, будь ласка, питання. Добрий вечір, пане Євген. Чуєте мене? Да, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, таке питання. У мене є невеличкий водойм, і в цьому році завелось дуже багато рябки і так називаємої ялинка, чи як вона називається, і за ставочок весь заріс цим всім. Як боротися з цим і яка причина цього виникнення? Дякую. Дякуємо за запитання. Ну, необхідно проводити, звісно, в таких маленьких ставочках необхідно проводити меліоративні роботи. Це в першу чергу цю рослинність треба знищувати. Осінню, коли спускається вода з цього ставочка, при можливості його бажано проморожити, проморозити, а на літо ви вже, коли будете набирати, з цією жорсткою рослинністю буде менше проблем. В нас є також і види риб, які поїдають цю жорстку рослинність. Це і білий амур, і товстолобик, вони хорошо справляються з цією рослинністю, і можна їх ними зариблювати ці, ну, не тільки маленькі, але й великі водойми. Ну, в основному це, звісно, меліоративні роботи, знищувати цю рослинність. Дякую вам. Віктор Лушак у групі «Рибалка» у Старокостянтинові. У неділю розмістили відео про масову загибель риби на річці Случ біля села Старий Остопіль. Попереднє припущення фахівців Держекоінспекції – загибель сталася внаслідок різкого зниження рівня води через руйнування дамби. А от у цьому або подібних випадках ви досліджуєте зразки риб
Аби виключити ймовірність того, що риба загинула через, можливо, якісь хвороби. Да, в нашій лабораторії ми проводимо при масових загибелі чи отруєння риб, ми проводимо і гідрохімічні дослідження води, і досліджуємо саму рибу на виключення збудників заразних захворювань. У цьому конкретному випадку зверталися до вас за дослідження? Ні, на жаль, може, короткий термін був, чи вихідні були, до нас, на жаль, не зверталися. Але якщо екоінспекція поставила такий діагноз, да, коли річка... Це попередній. Да, попередній, коли річка міліє, а ми бачимо, що в нас зараз дуже жарко, і риба, оптимальна температура для вирощування риби, де, наприклад, для нашого коропа це до 28 градусів. Вище 28 градусів буде масова температура зараз. Повітря чи температура води? Температура води. Ага. Вище 28 градусів вона вже діє згубно для багатьох видів риб, які мешкають на нашій території. А в лабораторії ви лише діагностуєте чи рекомендуєте, як вилікувати рибу? Ні, в нашій лабораторії ми не тільки діагностуємо, ми і також розробляємо методи боротьби та профілактики з заразними захворюваннями риб, а також покращення гідрохімічного стану самої води. Ці рекомендації даєте для тих, хто, в кого власності є ставки, хто орендує, чи вони, чи для річок теж вони актуальні? Скажімо так, вони найбільш актуальні для власників рибогосподарств, які розводять рибу. Чому? Бо тому, що людина вкладує свої кошти, він хоче отримати прибуток і він хоче отримати здорову рибу, щоб її там реалізувати. В природних водоймах ці рекомендації менш актуальні, бо тому що при кожних лікувально-профілактичних міроприємствах будуть затрачені якісь кошти. Для природних водойм ці кошти, на жаль, не передбачені. І... Зрозуміло. От у Хмельницькому навесні задля очищення водойм Південний Буг та Ставна Озерні випустили понад тонну риби, а загалом до 5 тонн за 3 роки. Про це у нашому ефірі розповів начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм Хмельницької міської ради Олександр Луков. Нагадаємо. 2017 році ми запустили в наше водоймище 2 тонни толстолоба, 700 кілограм карпа і 370 кілограм білого амура. В цьому році ми вселили в водоймище 800 кілограм толстолоба і на озерну 200 кілограм карпа і 300 кілограм толстолоба. От такі от, ну, назвімо операції, як зариблення. І з вашими фахівцями погоджують? Бо здоровими ж екземплярами мають зариблювати. Да. Ми проводили якраз по цьому випадку, ми проводили лабораторно-діагностичні дослідження і давали експертний висновок про здоров'я цього рибопосадкового матеріалу. Тобто зариблювали здоровою? Так, да, зариблювали здорово. Цей власник, який надавав цей рибопосадковий матеріал, він нас в лабораторії свою рибу досліджує фактично щорічно. І ми знаємо про стан здоров'я його риби, вже відслідковуємо на протязі багатьох років. І от на завершення, усе ж, які фактори найбільш негативно позначаються на здоров'ї риби, а відтак і популяції риби в нашій області? Фактори, які впливають на здоров'я нашої риби, ну це вперше за все, де риба існує, це гідрохімічний стан самої водойми. Це один з найперших факторів. А інші – це, звісно, профілактика заразних захворювань риби. Це теж основний фактор, бо тому що саме легше зробити профілактику в
проти цих захворювань, чим потім ліквідувати і лікувати вже хвору рибу. Зрозуміло, дякую вам. Час нашого ефіру добігає кінця. Ми говорили про те, на що хворіє риба у водоймах Хмельниччини і наскільки це небезпечно для людини. Дякую всім, хто нас дивився, і тим, хто буде слухати радіоверсію «Теми дня». Усім гарного вечора, нехай щастить!